Кведи. Сьогодні ще раз мусимо з вами їх детально проговорити. У відео розповім, які типові помилки з кведами бувають та як правильно їх обрати. Обов'язково додивляйтесь до кінця, все детально по поличках розкладу. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, я та моя команда із 8 професіоналів надаємо юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Якщо хочете отримувати безкоштовні юридичні консультації, підписуйтесь на мій канал. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на відео. При реєстрації нового бізнесу або при доданні нового виду діяльності вже існуючий бізнес, потрібно завжди обновляти свої КВЕДи. КВЕД – це класифікатор видів економічної діяльності. Простими словами, ви декларуєте державі те, чим ви будете займатись. КВЕДи складаються із 4 цифр, між ними є крапка, ви зараз бачите приклад КВЕДів на екрані. Наприклад, досить популярний КВЕД 47.91 – це діяльність для інтернет-магазинів. Всі інші КВЕДи теж мають 4 цифри, саме цей кінцевий КВЕД з 4 цифр можна обрати у своїх реєстраційних документах. До речі, звертаю увагу, що обирати КВЕДи потрібно саме на офіційному сайті, лінк, який ви бачите в себе на екрані, саме ним тільки користуйтесь. Звичайно, КВЕДи можна знайти в Гуглі, в інтернеті, на будь-яких інших сайтах, але досить часто я зустрічаю там помилки. Або в кодах, цифрах, або в описі цього КВЕДу. Воно не завжди може відповідати дійсності, і це може сприяти тому, що ви помилково оберете КВЕД, адже якщо ви неправильно побачили цифру чи код опису, в цьому може бути помилка. В принципі, так, всі ці неофіційні сайти, вони завжди беруть, просто копіюють з офіційного сайту до себе і розміщують інформацію, тому нема сенсу на них щось перевіряти. Ані ФОПам, ані юридичним особам не обмежена кількість КВЕДів, які вони можуть обрати. Тобто в теорії можна і сотні КВЕДів, і взагалі всі КВЕДи собі обрати, але погодьтеся, напевно досить дивно виглядає підприємство, в якого є повністю всі види діяльності, і якщо ви з ним будете співпрацювати, то в принципі дивно, чому в цього підприємства саме всі види діяльності. Так, в принципі ви можете обрати абсолютно різні КВЕДи, наприклад, на оптову торгівлю, на роздрібну торгівлю, діяльність салонів краси, надання IT-послуг, і всі ці КВЕДи можуть бути на одному підприємстві, ФОПі чи юридичній особі. Це абсолютно не заборонено. Більше того, від кількості КВЕДів у вас і податки не збільшаться. Податки зазвичай абсолютно ніяк не залежать від КВЕДів. Звичайно, є певні обмеження на деяких системах оподаткування, не можна працювати по тих чи інших КВЕДах. Але про це поговоримо трішки далі у відео. КВЕД завжди є один головний і необмежена кількість додаткових КВЕДів. З податкової точки зору, який головний, які додаткові, значення абсолютно немає. І якщо ви їх перепутаєте, не дай Бог, основний з додатковим чи навпаки, то і штрафів за це теж саме з точки зору податкового законодавства нема. Але є деякі практичні наслідки, які вже, як то кажуть, з практикою видно. Зараз про них розповім. По-перше, деколи таке буває, що ваше підприємство потребує якоїсь соціальної підтримки від держави. А досить часто держава надає саме секторальну підтримку по КВЕДах, тобто для певних індустрій. І держава, звичайно, завжди бере основний КВЕД. Якщо ви навіть не працюєте по основному КВЕДу, а працюєте по додатковому, і це ваша основна діяльність, якщо ви це не відобразили в КВЕДі, держава про це не буде знати, і це може стати підставою для відмови в надання підтримки, і таке вже досить часто траплялося в підприємців, які претендували, наприклад, на карантинні допомоги, в них був основний КВЕД не той, по якому карантинну допомогу можна отримати, а додатковий був той, що можна було отримати, і все, вони не могли отримати через це допомогу. По-друге, це, звичайно, що кредити, гранти чи інша якась допомога від різних організацій. Досить часто, коли бізнес подає свою заявку, комісії, які розглядають цей бізнес для того, щоб одобрити чи не одобрити заявку на надання гранту чи кредиту, вони дивляться, а який у вас основний КВЕД, і формально, якщо він буде не той, по якому ви подались, це теж може стати підставою для відмови. Тому, по великому рахунку, наслідків і штрафів за обрання основного і додаткового КВЕДу, який міняєте ви місцями, в принципі, немає, але можуть бути практичні нюанси, тому зазвичай краще це тримати, як то кажуть, в порядку. Окей, основний матеріал по вибору КВЕДів, я думаю, ви зрозуміли. А тепер давайте на прикладі офіційного сайту я покажу, як правильно обрати КВЕД. Переходимо на офіційний сайт для КВЕДів, який я вам показував на попередньому слайді. І перше, що ми бачимо, це повний перелік КВЕДів по індустріях, в яких може працювати бізнес. Наприклад, освіта, будівництво, оптова торгівля та роздрібна торгівля і багато інших тут саме є. Давайте підберемо КВЕД саме, наприклад, для послуг електрика. У нас це є будівництво, тому переходимо на цю вкладку. Робота електрика не є безпосередньо будівництвом, а є допоміжними роботами. Тому зазираємо, що у цій вкладці допоміжні роботи.
роботи, і бачимо, що тут є група КВЕДів для роботи з електромонтажними, скажімо так, видами діяльності. І як наслідок бачимо КВЕД 4321 електромонтажні роботи та бачимо КВЕД 4329 інші будівельні роботи. Я обрав насправді ці два КВЕДи, щоб було все максимально широко. Ну, наприклад, на 4321 теж ще можна нажати. Давайте перейдемо і що ми бачимо? Тут є перелік видів діяльності, які включені у цей КВЕД, і це, так би мовити, розшифровка. По аналогії до цього мого підбору, ви можете брати будь-яку свою діяльність і клацати так само по індустріях, по групах, по підгрупах і обирати свій вид діяльності, свої КВЕДи і таким чином максимально широко зробити підбір для себе. Звичайно, чисто спочатку для такого ресерчу і дослідження можна просто погуглити типу електрик, КВЕД і тому подібні речі і знайти якісь приблизні підбірки, все це верифікувати потім на офіційному сайті і тоді робити вибір. Але без верифікації на офіційному сайті вибір я не рекомендую робити, адже може бути на якихось сторонніх сайтах помилка. Ну, раз ми вже заговорили про помилки, то я проговорю багато типових помилок, які бачив підприємців з КВЕДами. Найголовніша помилка, яку можна зустріти, це оптова і роздрібна торгівля. В підприємців досить часто путається, оскільки, здається, роздрібна – це торгівля одною штукою, оптова – це торгівля багатьма штуками чи багатьма кілограмами. Це не так. На екрані ви зараз бачите офіційне роз'яснення податкової, де податківці відповідають, що таке оптова торгівля, що таке роздрібна торгівля, і вони ссилаються навіть на законодавство. В принципі, я рекомендую цю консультацію податківців брати за основу. Як ми бачимо з суті цього роз'яснення, оптова торгівля – це торгівля підприємством, ФОПам чи юридичним особам. Роздрібна торгівля – це торгівля приватним особам, приватним громадянам. Причому тут неважливо, яка кількість була продана. Можна і 5 штук, і 100 штук продати громадянину – це роздрібна торгівля, а можна і одну штуку продати підприємству, установу, організації ФОПу, і це все одно буде оптова торгівля. Якраз саме цим роз'ясненням я рекомендую і керуватися при обранні оптових та роздрібних КВЕДів, а взагалі, щоб не помилитися, завжди обирайте і оптові, і роздрібні КВЕДи для свого виду діяльності, тоді точно все буде окей. Ну і на рахунок торгівлі також є проблеми з інтернет-магазинами. В нас є КВЕД 4791, який насправді з опису пише, що повністю покриває всі види торгівлі в інтернеті, і в принципі, судячи з опису, це так і є, але податківці наші, як завжди, люблять перегнати палку, тягнути ковдру на свою сторону і, в принципі, кажуть, що крім КВЕДу для інтернет-магазину 4791, треба обирати ще КВЕД якийсь на конкретний товар, який ви продаєте, в опт чи в роздріб. Тому за цим теж прослідкуйте, щоб вас було обрано максимально широко всіх КВЕДів. Знову ж таки, якщо ви замітили, що у вас якийсь КВЕД не був обраний, не панікуйте, додавайте просто цей КВЕД як можна швидше. Це, в принципі, в більшості вам вирішить вашу проблему. Ну, знову ж таки, якщо говорити про наслідки необрання КВЕДу для спрощенця, то якщо ви як спрощенець працюєте, не маючи КВЕДу, вас позбавлять спрощеної системи оподаткування, перекинуть на загальну. І це до нарахування податків як на загальній системі оподаткування, що перетворюється в таку, скажімо, немаленьку проблему. Якщо ви загальник, то у вас формуються витрати, ви, скоріш за все, працюєте з ПДВ, і вам можуть ці витрати не дорахувати, якщо вони не відповідають вашим КВЕДам, або вам можуть почати блокувати податкові накладні через те, що у вас якісь там проблеми з КВЕДом. Тому за КВЕДи теж і в спрощенця, і в загальника потрібно пильнувати. Тим не менше, рекомендую вам одразу переходити на моє наступне відео, в якому я розповів про типові проблеми, які можуть бути з новою поштою. Обов'язково переглядайте. Там я також запропонував інструмент рішення цих проблем. Побачимось в цьому відео.